Рослина розквітла на задньому подвір'ї Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Квіти боску помітили тиждень тому співробітники. Не зрозуміли, що це за явище таке яскраве, тому що листя вже жовтенькі і листопад місяць. І дуже зраділи. Це якось так дуже яскраво, позитивно, тому що вже чекали холода, і тут таке от явище. На території близько 10 кущів боску. Розквітли лише 2. Деякі квіти вже посохли, а листя почорніло. На деяких гілках – бруньки. Дуже цікаве, дуже якось яскраво і не по-осінньому. Це явище не є аномальним, а пов'язане зі змінами у кліматі, каже Анастасія Чернова, асистентка кафедри рослинництва та садово-паркового господарства. Останнім часом таке явище вже стало більш-менш нормальним, воно більш частіше зустрічається в наших широтах, тому що клімат поступово переходить до позитивних температур, так є тенденція до парникового ефекту, цей, який відбувається в світі, так, потепління глобальне. І в наших широтах, де Миколаївська область, так, наша розташовується, також більші позитивні температури спостерігаються в цей час. Це аномально було десь так років 50, так? А зараз вже це нормальним можна рахувати. Для рослини цвітіння в листопаді не є шкідливим, проте бруньки, які розпустилися зараз, вже не зможуть розквітнути навесні. Навесні, після того, як вже ці квітки, які цієї осені відкрились, їх вже не буде, так, тому що ці бруньки, які були заложені, вони вже свою справу виконали, вони вже відкрилися, так, відцвіли. Ось таким чином навесні просто буде менша кількість квіток, так, і менша декоративність буде цього буску, але він залишиться живим. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.